Друзі, ви дивитеся ранкове шоу «Файний ранок» на телеканалі UA Тернопіль. Я ж бажаю вам хорошого та вдалого ранку. IT-перспектива, так називається безкоштовно західноукраїнський форум для школярів, IT-форум, так, який згодом буде відбуватися в нашому місті, у Тернополі, в економічному університеті. Більш про це розповість декан факультету комп'ютерних інформаційних технологій Тернопільського національного економічного університету Микола Дивак. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, це насправді дуже класна ініціатива, дуже крута ініціатива, і дуже добре, що це відбувається в нашому місті, в наших університетах. Не вперше це відбувається в нашому місті, але більше про це, що буде відбуватися саме у цю суботу. 26 жовтня о 10-й годині ми запрошуємо учнів випускових класів, це 10-11 клас, в актову залу Тернопільського національного економічного університету для участі у цьому форумі. Він називається «Західноукраїнський форум IT-перспектива». Західноукраїнський, тому що участь в цьому форумі будуть приймати школярі з 6 областей України, переважно західних. Клас. Він відбувається другий раз поспіль. Перший раз був в минулому році, було 350 школярів, учасників, і були представники різних IT-компаній Тернополя, а також були зарубіжні компанії. Угу. Якщо говорити про ідею створення форуму, вона виникла під час дискусії між IT-компаніями, які входять до тернопільського IT-кластера, і представниками вищих навчальних закладів нашого Тернопілля, коли ми прийшли до спільної думки, що для того, щоб збільшити кількість працівників в IT-галузі, зокрема, збільшити кількість працівників IT-галузі або IT-частини IT-галузі Тернопілля, нам потрібно збільшувати кількість учнів, які будуть навчатися в ВНЗ Тернопілля. І, власне, під час дискусії ми прийшли до такого рішення, що потрібно започаткувати форум, під час якого ми будемо мати можливість познайомити школярів з тим, які сьогодні працюють IT-компанії в Тернополі, якими вони займаються розробками, яка перспектива для працевлаштування в тих компаніях і як здійснити перші кроки для того, щоб від школяра, пройшовши відповідний вишкіл навчання в вузах, стати вже на третьому курсі працівником IT-компанії. Ця проблема, я би хотів сказати, що ця проблема, власне, кадрова для IT-галузі є сьогодні надзвичайно актуальною. В Україні сьогодні на ринку, власне, в IT-індустрії працює близько 160 тисяч працівників. В минулому році це було 144 тисячі, тобто невеличке зростання, десь більше 10% кількості працівників IT-галузі спостерігається в Україні. Але темпи зростання IT-галузі – це 26%, по різних оцінках, у середній оцінки 26%. Це означає, що нам суттєво на нашій індустрії IT не вистачає суттєво кваліфікованих працівників. Це переважно це працівники з вищою освітою. Якщо брати, наприклад, Тернопілля, то проводилося таке цікаве опитування IT-кластером, і встановлено, що тільки 3% працівників, власне, IT-компаній в Тернополі не мають вищої освіти. Тобто, очевидно, що кожен власне, працівник майбутній повинен пройти вишкіл в вищих навчальних закладах. Якщо говорити про цей вишкіл, то якраз під час цієї дискусії, про яку я вже згадував, ми прийшли до такого рішення, що ми повинні готувати фахівців спільно з IT-компаніями. Тобто частину відповідальності за якість підготовки фахівців бере на себе IT-компанія. Вона допомагає вузу, ми організовуємо спільні лабораторії, наші студенти навчаються в тих компаніях, і таким чином ми створюємо, якщо можна так сказати, продукт, який задовільняє вимоги IT-компанії. Угу. Зрозуміло. От хочеться також більше почути про західноукраїнський форум IT-перспектива. Яка програма заходу буде у цю суботу саме в економічному університеті?
Програма заходу буде складатися фактично з трьох частин. Перша така велика частина – це буде презентація IT-компаній. Угу. Під час презентації буде невеличка концертна програма, яка буде організована студентами факультету комп'ютерних інформаційних технологій ТНЕУ. І буде презентації досвіду спільної підготовки IT-фахівців нашого факультету з, власне, з певними IT-компаніями. Це три IT-компанії – компанія Helix, компанія Apico, компанія Magnis і зараз ще дві компанії, які готові приймати участь в спільній підготовці. Ми будемо розказувати про досвід, як ми разом з IT-компаніями готуємо фахівців. Ось. І третя частина – це буде презентація IT-шкіл, які сьогодні функціонують на базі факультету комп'ютерних інформаційних технологій. Це 6 IT-шкіл, які стосуються різних сегментів IT-ринку. Угу. І, власне, після презентації буде запис в IT-школи учнів. Вони будуть проходити онлайн-навчання, починаючи з середини листопада і закінчуючи в лютому. Крім онлайн-навчання, буде проходити ще і розробка проєктів. Наші викладачі, студенти молодших курсів, будуть керувати проєктними групами учнів, і після цього вони будуть виконувати проєкти. В лютому місяці буде збір зимових шкіл на базі Тернопільського національного економічного університету. Спільно з IT-компаніями ми будемо здійснювати відбір кращих проєктів. І ці учні, які представлять найкращі проєкти, будуть їх презентувати на щорічній міжнародній конференції, яка називається Advanced Computer Information Technology. Це не в Україні. Це не в Україні, це буде в Німеччині. Але все учням оплачується. Так, на базі нашого партнера Deckendorf Institute of Technology вже виділені кошти, близько 6 тисяч євро, для того, щоб ми могли дати можливість цим учням презентувати свої проекти. Угу. Клас, ну це насправді дуже класна ініціатива, безкоштовний західноукраїнський IT-форум для школярів, хочу підкреслити. Ну і звісно, от як потрапити на цей IT-форум, от чи потрібно попередньо реєструватися, чи просто от зразу в суботу приходити і все? Так. Для цього попередньо потрібно зареєструватися. Можна зайти на сайт факультету комп'ютерних інформаційних технологій, і там є вкладочка форум IT-перспектива. Зареєструватися, обов'язково зареєструватися, тому що форум відбувається, як я вже сказав, за підтримки тернопільського IT-кластера, тернопільських IT-компаній. І буде організовано харчування, тобто буде великий обід для учасників форуму, тому ми повинні знати, скільки буде учасників. На сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, зареєструвалося більше 300 осіб, які хочуть прийняти участь у форумі. І при реєстрації можна відразу зорієнтуватися на певну зимову IT-школу, в якій бажають навчатися учні шкіл. Тобто реєстрація обов'язкова. Кому не вдасться зареєструватися, це мова йде про тернопільських учнів, то вони можуть прийти, звичайно, і без реєстрації, і прийняти участь у цьому. Але бажано зареєструватися попередньо. Угу. Я хочу сказати, от маю таку інформацію, що це от один із єдиних IT-форумів західноукраїнських, загалом, от, який відбувається в нашому місті, практично аналогів ніде немає, це правда? Так, форум, який, власне, націлений на школярів, це єдиний, але наш тернопільський IT-кластер нещодавно провів дуже гарне міроприємство, яке називається «Файне IT», для вже студентів, які шукають роботу, не обов'язково тільки IT-шних спеціальностей. Наскільки мені відомо, було присутніх близько 700 осіб, тобто такий форум орієнтований на іншу групу учасників, це, власне, на студентів тернопільських вишів. Угу. Я хочу запитати, скільки зазвичай після IT-форуму школярів поступають на IT-спеціальності і, тим не менше, в наше місто? Так, ну, тут важливо не просто провести IT-форум, важливо якісно провести IT-школи, зимові IT-школи. Після вишколу в зимових IT-школах
В минулому році, наприклад, це було в нас в фіналі 3 проекти, і 10 учнів поїхали і представляли свої проекти в Південно-Чеському університеті на цій конференції АСІД, про яку я говорив. І всі вони стали студентами, власне, нашого факультету. Частина пішла в інші вузи, але в Тернополі я маю інформацію. Ну, я думаю, що приблизно, якщо брати статистику, то у нас відсотків 30 учасників IT-шкіл стає студентами безпосередньо в Тернополі. Ну, це також непогана цифра. А я також хочу запитати, у нас дивляться батьки, так, от, які от думають, куди ж от відправити свою дитину, або ж діти думають, от мені цікаво ті спеціальності. От якими навиками має володіти IT-шник? Зрозуміло. Тут питання таке, що не обов'язково учень повинен вже володіти якимись там, знати мови програмування школи. Для того вони і вступають в вузи, щоб отримати відповідний рівень підготовки і стати IT-спеціалістом. Головне – бажання, любити цю сферу. Ця сфера дуже перспективна. Вона створює хороші можливості кар'єрного зростання. І, звичайно, треба, щоб вони володіли такими софт-скілзами, так званими. Це здатність навчатися, не обов'язково мати дуже високий рівень фундаментальної підготовки, як дехто хибно вважає. Рівень фундаментальної підготовки вони отримують вище під час навчання. Головне, щоб вони були здатні навчатися, любили цю справу і, звичайно, мали хороші комунікативні навики. Ну, я думаю, ми їх розвинемо під час навчання. І іноземна мова, звичайно. Треба вивчати іноземну мову, переважно англійську. Я хотів сказати, що в цьому році випускники факультету комп'ютерних і інформаційних технологій, бакалаври, здавали ЗНО з іноземної мови. І, наприклад, спеціальність інженерія програмного забезпечення майже 100% здали цей екзамен для вступу в магістратуру. Це говорить про те, що все-таки в вузах, я думаю, що це не тільки в нашому вузі випускники цієї спеціальності добре здали, все-таки в вузах на айтішних спеціальностях добре орієнтовані на вивчення іноземної мови. Але добре було б ще з шкільної лави вже мати навики знання іноземної мови. Давайте тоді підіб'ємо підсумки. Значить, де і коли стосовно західноукраїнського IT-форуму для школярів, безкоштовного IT-форуму, хочу підкреслити, коли буде відбуватися і о якій годині? Отже, форум буде відбуватися 26 жовтня в актовій залі Тернопільського національного економічного університету, це вулиця Львівська, 11. О 10-й годині починається реєстрація. Внутрішня реєстрація, і о пів 11-ї в нас буде розпочинатися форум презентації IT-компанії. Я запрошую всіх школярів, хто ще не визначився, зареєструватися, і хотів би принагідно подякувати власне керівнику IT-кластера Катерині Міхаліді, до речі, наша випускниця, за хорошу організацію, за допомогу відповідними IT-компаніями, які входять в IT-кластер. Я не буду сьогодні їх виділяти, щоб когось забути. І, власне, хотів би подякувати очільникам нашої обласної освіти і міської освіти, тому що вони дуже багато долучилися до того, щоб ми зробили цей форум. Я думаю, що він буде успішний, і кожен із школярів отримає бажаний результат, отримає те, що він хотів побачити на цьому форумі. Справді так, IT – це теперішнє, IT – це майбутнє. Я дякую, що завітали в нас в студії. Хочу нагадати, зараз у нас в прямому ефірі Дивак Микола Петрович, декан факультету комп'ютерних інформаційних технологій Тернопільського національного економічного університету. Поговорили про безкоштовний західноукраїнський IT-форум для школярів, який відбудеться цієї суботи. Дякую вам, бажаю хорошого дня. Ну і справді для IT-шників дуже важливо вивчати іноземні мови. Цього місяця ми вивчаємо німецьку. Отож, до вашої уваги рубрика «Слово дня». Дякую.